В Одесском окружном административном суде началось слушание о судьбе кандидатуры Геннадия Труханова на местных выборах. Общественные деятели утверждают, что он не может принимать участие в политической гонке из-за второго гражданства, а именно российского. Иск в суд подал оппонент действующего городского головы Михаил Кузаконь. Слушание проходило в присутствии истца, его адвоката, представителя территориальной избирательной комиссии и адвоката самого городского головы. Истцы предоставили суду пакет документов, среди которых копия российского паспорта. Об'єктивними, з моєї точки зору, являється перше. Те, що Труханов відверто і відкрито бреше і лицемірить. Тобто він є громадянином Російської Федерації. Сьогодні я вважаю, що в суді ми це довели. Довели з точки зору здорового глузду, довели, продемонструвавши базу даних суду Російської Федерації. Тобто Труханов, в принципі, сам себе задокументував ще в 2019 році в українській юрисдикції. Це теж було сьогодні доведено. Суд ці докази дослідив. І об'єктивно всі розуміють, що російське громадянство в нього є навіть на сьогоднішній день. Заинтересованная сторона настаивала, чтобы суд отменил кандидатуру Труханова на пост городского главы, мотивируя это тем, что нельзя предоставлять доступ к государственной тайне человеку с гражданством другой страны. Представители территориальной избирательной комиссии не отрицают факта, что кандидат с двумя паспортами не может руководить городом. Скажите, пожалуйста, а если у особи кандидата есть наявное інше громадянство іншої держави, вона повинна його зазначати в автобіографії, як вважаєте? Друзья, ваша честь, я не вважаю это коректным питанием. Это консультация, как вы вважаете, если появилось. У нас немає. Дайте мне вашу особисту думку, наверное, закону. На мою особисту думку, у разі наявності такої інформації від повноважень органів, відповідно до норм виборчого кодексу, безумовно, це було підставою для відмови в реєстрації кандидата. Представители мэра утверждают, что он уже давно отказался от гражданства Российской Федерации, но показывать решение московского суда не желают. В ходе слушания адвокаты ИСА предложили сделать запрос в тот же российский суд о решении, согласно которому Геннадий Труханов не гражданин Российской Федерации. Ми розуміли з самого початку, знали це, усвідомлювали, що доказів цих недостатньо. Чому? Тому що у нас немає достовірних документів з Російської Федерації про наявність у нього громадянства. Всі документи отримані з мережі інтернет і бази російських судів, рішення також. Так от, ми хотіли якраз, щоб суд допоміг нам, а суд зобов'язаний був це зробити, витребувати самого Труханова рішення російського суду Російської Федерації, яким він казав відмінені його паспорти, з тим, що воно набрало законної сили чи не набрало. Суд отклонил запрос. В свою очередь, сторона истца утверждает, что только с помощью решения Фемиды можно было посодействовать в поиске ответа на главный вопрос. После длительных дискуссий судья ушел в совещательную комнату для принятия окончательного решения. Спустя несколько часов судья все же зачитал вердикт, согласно которому наличие у Труханова российского паспорта не подтвердилось, а обвинения истцов сочли беспочвенными. Пока неизвестно, будет ли Михаил Кузаконь в дальнейшем через суд вести борьбу с Геннадием Трухановым. Телеканал «Репортер» следит за развитием событий.